І ще одне, ми з вами були на засіданні Мінрегіону щодо можливості підтримки за рахунок коштів держави, будівництва, реконструкції нашого будинку культури. Хотів, щоб з ваших вуст глибинці знали, яка ведеться робота і які результати можуть бути для нас, для глибинських громад. Я відслідковую уважно і ретельно за всіми подіями в Лубна. І дуже радів, коли побачив в стрічці новин, що відвідуючи Лубни, перший заступник голови обласної державної адміністрації Андрій Пісоцький сказав, що питання будинку культури у Лубнах є пріоритетним для області. Воно є пріоритетним для мене, є пріоритетним для Олександра Петровича. І розуміючи, що відповідальний чиновник, визначившися з пріоритетом на рівні області, можемо отримати великий і досить швидкий результат. Після великої наради, на якої був присутній делегований головою обласної державної адміністрації Валерієм Головком керівник відділу капітального будівництва Тимофій Голбан, зазначив, що всі документи, які міський голова Олександр Рицеєнко направив до Обалуксу, прийняті. Проєкт потребує коригування, бо стара цифра у десь близько 56 мільйонів на 2014 рік сьогодні, за наявною у нас інформацією, збільшена до цифри 96. І оновлений проєкт начебто мав бути поданий до Києва, до Державної комісії по визначенню пріоритетних проєктів регіонального розвитку, на чолі якої є віце-прем'єр-міністр України, міністр регіонального розвитку Геннадій Григорович Зубко, і членом якої є ваш народний депутат, який безпосередньо розглядає ці проєкти і разом із колегами приймає рішення до того чи іншого проєкту у розрізі всіх областей України. Яке ж було моє здивування, коли після всіх розмов і закликів я не побачив цього проєкту взагалі серед поданих. Зрозуміло, що миттєво звернувся до керівництва області і перший раз почув відповідь, що виявляється, Лубенський будинок культури не є пріоритетним об'єктом для області. Але натомість, побачивши проєкт, про який я особисто не чув, як про пріоритетний серед усіх громад Полтавської області, бо ще раз наголошую, фонд регіонального розвитку. Полтавську обласну філармонію. Була пропозиція, висловлена під час розгляду, зняти з розгляду проєкт на 20 мільйонів обласної філармонії, яка є у підпорядкуванні обласної ради. Та ще й Полтава має фінансування набагато більше, ніж Лубни, завдяки децентралізації. І надати час на подачу відповідних документів. І тут теж почув цікаві речі, що документи не готові, що вони не можуть бути подані. Для того, щоб зняти всі питання, спілкуючись безпосередньо з членами комісії та її головою, я запросив на цю зустріч, попросив ще раз і голову обласної державної адміністрації Валерія Анатолійовича Головко, і Андрія Анатолійовича Пісоцького, і Олександра Петровича Грицаєнка. От. На жаль, Валерій Анатолійович особисто не зміг бути. Але Андрій Анатолійович був присутній, до речі, на цій комісії практично всі голови обласних державних адміністрацій присутні особисто і захищають проєкти своїх областей. І другий раз знову сказав про те, що проєкт, на якому наполягає Костянтин Євгенович,
неможливо прийняти до розгляду, бо він начебто має низький рейтинг підтримки на рівні області. Звісна річ, що я змушений був ще раз повторити, що цей проєкт, який доопрацьований за останнім словом техніки, і стосовно енергозаощадження, і стосовно наповнення сцени, і стосовно необхідності в місті Лубни, бо сьогодні це був би єдиний будинок культури у місті. І за своїми розмірами він мав би відповідати важливості третього за розмірами міста в області. Ну і як для мене і всіх лубенців надзвичайно важливо, а якщо сказати, що це місто біля траси державного значення і десь посередині між Полтавою та Києвом, то цей об'єкт має величезний діапазон можливостей для використання. І важливість його відновлення – це розуміння і історичного центру міста, для того, щоб ганебна свалка врешті-решт відійшла з обличчя старовинного і славенного міста, і для наповнення досуга наших земляків, бо в цій залі будуть мати за честь давати концерти найкращі зірки і вітчизняної естради, і, я переконаний, навіть далекого зарубіжжя. Тому на другому засіданні Олександр Петрович теж мав честь виступити. Я йому дуже вдячний за яскраве представлення усіх пріоритетів і важливості цього проєкту. Дуже дякую своїм колегам по комісії і особисто Геннадію Григоровичу Зубку, який глибоко проникся питанням Лубенського будинку культури. Ну і нас підтримав. І повністю нас підтримав. Коли область сказала, що не готова надати ще проєкт, він сказав, я даю вам ще час. 20 мільйонів, які ми планували витратити на Лубенський будинок культури, залишаються поки що нерозподіленими. Все інше, узгодивши зі мною і з моїми колегами, для того, щоб область не чекала таких важливих і необхідних коштів, ми відпустили. Це питання з'ясовується. Питання філармонії, при величезній повагі для філармонії, мені здається, надзвичайно легко буде вирішено за рахунок обласного бюджету, бо це їх об'єкт, або у співпраці з міським головою міста Полтави, бо для його бюджету це навіть не ці цифри, які б можна було б обговорювати і ще когось долучати. А от до проблеми міста Лубни, Лубенського будинку культури, я прошу долучитися всіх. І звертаюсь до депутатського корпусу міської ради, до депутатського корпусу обласної ради ще раз попросити керівництво області зібрати комісію щодо розгляду проєктів з регіонального розвитку. І в зв'язку з відкриттям нових, глибоким вивченням старих фактів, пріоритетності, актуальності, особливостей будівництва, фактів, ще раз розглянути, провести оцінку. Я переконаний, що вона буде достатньо.